Космічну конференцію Space Valley поділили на два дні. Субота пройшла в суто науковому дусі, а протягом неділі знайшлося місце для молодіжного креативу. Розпочалися космічні вихідні з презентації шести винаходів. Зараз всі зібрались на Марс. Вот. Вопрос лететь на керосине или на каких-то там ионах дороговато и долго. Ну вот мы придумали свои двигатели. Прилетели мы на Марс, нам надо где-то брать энергию. Мы можем отбирать от магнитного поля Земли. Получили какую-то энергию электрическую, мы ее можем преобразовать в тепловую с более большим КПД, если нам это нужно. Человек такое существо, которое после себя все время мусорит. У нас есть система, которая убирает за нами мусор. Хотим продемонстрировать установки, которые показывают прибавление энергии из эфирного облака, которое находится вокруг Земли. Вот. И будем показывать принципы полета движителей безопорного движения, которые используют именно эфир. Что такое эфир? Это полевая структура, которая окружает нас, среда, в которой проходят радиоволны. Задача заключается в том, что когда вот идет вспышка, необходимо все облако, которое образовалось эфиром, как ударная волна распространяется, его необходимо собрать. Збирают эфир науковці за допомогою металу та хитрої конструкції. Досягнення у сфері науки привабили і шукачів персоналу для власної справи. Декого з таких запросили в якості ментора. Ми робимо такий проект, який називається «Посівдом». Він о домах, які можуть обійтись без всього на світі, повністю автономних домах, які дозволяють жити де би то ні було, без прив'язки до цивілізації, в тому числі і не на цій планеті. Буду много внимательно смотреть, много думать и много говорить. Перший день надихнув и космозалежних студентов. Увечері розпочався молодіжний хакатон Homebox. Три команди по 5-7 людей взялися розробляти проекти інопланетного будинку. Хочеться подальше уйти от этих вот стереотипов того, что стены должны быть квадратными, это все зависит от силы тяготения земного, а в космосе можно просто раскрыться полностью, позволить себе сделать все, что угодно. Да, дати волю своей фантазии. А у фантазіях Тоня и Вика уже будуют автономную станцию для открытого космоса. И с этим довелося зачекати, натомість девчата стали авторками місячного будинку. Інші команди отримали завдання колонизувати гарячий Марс та обледенілий Тритон. Тритон – это спутник Нептуна. Там средняя температура минус 235 градусов. Можно сделать модуль шаровидный, жилой модуль, в котором будет располагаться все необходимое для жизни, а вот эта аморфная оболочка – это и средство передвижения, и защитная оболочка, некоторая ферромагнитная жидкость. По суті, крапля, що ковзає поверхнею Тритона і обволікає рельєфні опуклості. Від пошкоджень таку медузу захищатимуть частинки металу в аморфній речовині. Модуль розрахований на одну людину. Але краплинам властиво зливатися, значить, можливо організувати на холодному планетоїді цілу житлову мережу. Інша команда свою ідею також запозичила возимої пшениці. Житлова капсула для Марсу може ховатись у землю та поєднуватись у колосі. Усі три макети космічних будинків розбудують у натуральну величину для спеціальної виставки. Її планують відкрити в Національному центрі аерокосмічної освіти імені Макарова. Юлія Красовська, Олександр Височин, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.